Добрий вечір. В ефірі програма «Точка зору депутата». І зараз хочу представити наших сьогоднішніх гостей. Валерій Бідний, депутат обласної ради, член постійної комісії з питань регіонального розвитку, планування, бюджету, фінансів та інвестицій. І Олександр Мезнік, депутат обласної ради, заступник голови постійної комісії з питань регуляторної політики, підприємницької діяльності та торговельно-побутового обслуговування населення. Доброго вечора, раді вітати вас у нашій студії. Ну, перше питання, мабуть, до обох з вас, хто з вас перше буде відповідати. У червні обласна рада схвалила перспективний план об'єднання територіальних громад на території області. Як нам казали, цей перспективний план визнано Кабінетом міністрів одним з кращих в Україні. Власне, ну, в чому його переваги? І вже сьогодні навіть є перша новостворена об'єднана територіальна громада. Ну, будь ласка, стосовно цього питання, хто з вас? Цей план, я вважаю, дуже перспективним. Я ще казав за це ще років 7 назад. Але тоді ця адміністрація ніхто не підтримав. Тоді я був як біла ворона, що казав, повинні об'єднання. От скажімо, наприклад, проста ситуація. 6 тисяч, ми займаємося обоє керівники сільхозпідприємств. 6 тисяч гектар землі, вона збирає доходи з подоходного, де 120 тисяч, а утримання одної сільської ради стоїть 500 тисяч в рік. Як можна утримувати ця територіальна громада, утримувати цю сільську раду? Ніяк. Якщо будуть об'єднані територіальні громади, тоді ми можемо реально подивитися на ті зарплати чиновників, які будуть видати їм реальні зарплати, видати їм реальне утримання, реальний бюджет. А це все було якось держава платила, а тепер кожна громада буде відповідати за себе, скільки вона може чиновників, скільки вона може утримувати, скільки вона може що собі дозволити. Тобто всі речі будуть називатися своїми іменами. Я бачу в цьому велику перспективу. Ну, добре, років 7 тому ви казали про це. А як тоді сприймали ваші слова? Дуже, хтось дуже негативно. І колишній голова райадміністрації казав мені, я думав, що вас треба розстріляти. А тепер президент це каже. Я казав, що повинно отак, отак, отак. Я казав, що таке не можна бути. Це не може бути. Держслужбовець должен получати багато, але їх должно бути дуже мало. Як це в Польщі, в Германії. От Греція потерпає точно так же. Такі самі проблеми, що речі не назвали своїми іменами. А ми повинні всі речі називати своїми іменами. От скажіть, будь ласка, ваші зміни, які ви пропонували, і ті зміни, які пропонують зараз, вони десь схожі? Десь, практично да. Практично да. Практично да. Да. Пане Олександр, а ваша думка стосовно цього питання? Чи задоволені ви цим перспективним планом? Ну, я взагалі вважаю, що сьогодні наша держава стоїть на порозі великих реформ. Раніше, як і завжди, кожна політична сила, яка приходила до влади, яка раніше балотувалася в вибори до Верховної Ради, всі обіцяли своїм виборцям, що ми будемо робити і децентралізацію, і будемо покращення на селі робити різними реформами. Ну, на превеликий жаль, ніхто до цього нічого не робив. Сьогодні є воля президента, сьогодні є коаліція, яка сьогодні, значить, бачить розвиток і села нашого, значить, в плані децентралізації, в плані, значить, укрупнення сіл. І цей план сьогодні, він в першому читанні вже розглядається в Верховній Раді. Мені б хотілося, як депутату обласної ради, замітити такі питання, я думаю, що вони дуже важливі. Сьогодні кожен депутат сільської ради, районної ради, обласної ради должен, значить, участвувати у цих реформах, тому що це зміни до Конституції. Конституція – це основний закон для нашої держави, по цьому закону нам подальшому жити. Жити нам, нашим дітям, нашим внукам. Як приймемо цей закон, так по ньому будемо і жити. А взагалі, я вважаю, що саме питання децентралізації, воно сьогодні вже, на сьогоднішній день вже стоїть актуально, і сьогодні треба вже займатися цим питанням вже, не відкладати його, а воно повинно вже в цьому році, цей закон повинен вже прийняти. Не так багато для села і потрібно. Сьогодні, значить, село хоче, щоб сьогодні школа працювала, дитячий садок працював, для того, щоб сьогодні ФАП був відремонтований і там було тепло. Сьогодні потрібно на селі, щоб були хороші дороги. Я думаю, що крім тих людей, які живуть на селі сьогодні, та тої громади, ніхто не знає ці проблеми лучше цих людей. Якщо ми сьогодні будемо всі направляти кошти, ті, що сьогодні, значить, згідно тому, що положено, значить, буде по налогах, і будемо передавати ці кошти на місця громаді, я думаю, що ближчих 3-4 роки в нас село всі поміняються. Тому що
ніхто лучше не знає, крім тих людей, які живуть там і ходять по цих вулицях, по цих дорогах, що треба в першу чергу робити. Вони знають, що сьогодні треба зробити садик, на той рік зробити дорогу, потім зайнятися водою і так далі. І я думаю, що ми в ближчий час змінимося в селі в кращу сторону по всіх цих питаннях. Ну, скажіть, будь ласка, от школу, ФАП і дороги хоче собі кожне село. І чи не кожне село сьогодні говорить про те, що ми бажаємо бути центром об'єднаної територіальної громади? Чи можливо сьогодні в кожному селі залишити цю школу? І, власне, як це, ну, далі буде тривати ця от процедура децентралізації? Ну, кожна реформа, вона проходить не для всіх хорошо, будемо так казати, але все одно сьогодні треба зважено підійти до цього питання. Якщо там в цьому селі знаходиться двоє дітей, і знаходиться школа і п'ять вчителів, і не знають, як сформувати бюджет, щоб утримати цю школу, тому що школу треба це і фінансування вчителів, це і опалення, і то може сьогодні можна піти, по прикладу, європейських держав, той же ж Америки, де стоїть питання, значить, про підвезення дітей, для того, щоб створити одну школу, може це буде там об'єднано, значить, дві-три громади, і там буде, значить, повноцінна школа, яка буде і обладнанням, і там будуть вчителі фахові, і я думаю, що там буде, ну, вже і комп'ютерні класи, і опалення буде достойне. Ну, для цього потрібно дуже багато зробити. Треба зробити це. Перші дороги. Першу чергу, так, да, дороги. На жаль, ми пішли наоборот. Ми спочатку купили автобуси, потім почали думати про дороги. А виходить наоборот. Сьогодні треба це все поставити на місця. Ну, дуже часто питання децентралізації – це один вихід сьогодні для того, щоб побудувати дороги. Раніше, я вам скажу, кожен раз ми приймали, я вже депутат обласної ради 4 скликань, ми дуже багато приймали програм, приймали їх. Ну, ні одної програми немає, яка була проти, націлена проти людей і так далі. Ну, на жаль, ці програми не фінансуються, які ми приймаємо. Якщо ж програма не фінансується, то вона і не дієва, ця програма. А при зміні, при децентралізації влади, там вже будуть приймати рішення місцеві громади, які будуть і розподіляти ці кошти, і будуть вже їх і контролювати. Тому що багато чиновників, поки ці гроші дійдуть, ці кошти пропадають, як завжди. Бо немає належного контролю. А буде належний контроль – це люди, які проживають на цих територіях і цих громади. Валерій Вікторович, от дивіться, я не знаю, як зараз сприймають громади, але коли тільки почались розмови про процес децентралізації, багато людей, ну, скажімо так, негативно сприйняли. Чому, якщо ці зміни назріли і потрібні? Хто еліта села? Учителі, сільська рада. Должності бояться потеряти. Должності. Ці чиновники всі бояться, це буде сокращення чиновників, потеряють должності. Мій колега правильно, должно бути 5 школ, у нас 22 школи, должно бути 5. Вони повинні працювати дві зміни. Да, це обідно. Я коли вчителям кажу, в Литві учитель отримує 1500 євро, всі хлопають. 30 чоловік на місце, в кінці року проходить конкурс. 1500 євро, але 30 чоловік на місце, тому що і тоді виходить фаховий преподаватель. Тоді ми можемо преподавателю, директору школи сказати чесно на утримання. Да, хто не зможе, да, ми... То, але той, та людина знайде собі другу роботу, то, але вчитель має отримати велику зарплату. 15 тисяч гривень. 52 міліціонера в нас районі. 1700 гривень. Як? Це в якому районі? Ну, Веселинівський район. 52 міліціонера ходять. Я кажу, скільки ти отримаєш? 1700 гривень. За 1700 гривень він поліція на преступника? Ні. Їх має бути 12. Має бути Mitsubishi L200. І отак, як ми з вами, ми маємо прямо задавати питання, чому не зроблено. А коли за 1700 гривень міліціонер і вчитель, директор школи ходить з протягнутою рукою, не можна так. То ви думаєте, речі повинна назвати своїми іменами. Повинна речі назвати своїми. Школа має бути менше, але преподавати має половичати дуже багато. Так само Миколія, коли в нас в обласному совіті почали це обсуждати, всі голови аграрних колхозів почали говорити проти. Я кажу, чого ж ви всіх трактористів сократили? Було 120 чоловік, ви оставили 7. Тому що це ваші лічні гроші. Значить, ви сократили, всі пересчитали. А от територіальні громади, куча, от ми, да, це бідно, звісно, да, вони непогані люди. Але ми не можемо скільки утримувати. На 5 тисяч населення потрібно одного чиновника. Ну не 15. Ну такого ніде не треба дивитися, як зроблено це в Польщі, в Германії, в Литві, в Латвії. Там цей досвід такий. Ну, там інший рівень життя. А чи можуть наші громади заробляти так само, як можуть це робити в Польщі? Але, як каже мій колега, гроші йдуть туди. І не виплачуємо, наприклад, гроші медикам. А вони говорять, я ценюк не виплатив.
Якщо він не виплачує зарплату, в якому директор, його пресують, мене пресують, не виплачуємо земельні паї. Мої ж панщики не дзвонять Яценюку і Порошенку. От я конкретно перед вами. Ви виплачуєте? Виплачуємо, кажу. І якщо що, от і ми будемо, коли власне буде територіальна громада, ми скажемо, ось нам треба 3 медика, оце ми їм повинні реально таку зарплату, у нас є 100 рублів, ми повинні на них розподілити. Ми можемо 5 учителів задержати, а не 27. Да, це бідно, да, це неприємно, але ми виберемо кращих. Другі повинні переучитися, а свої другі спеціальності. Ну так неможливо так. Це путь нікуди. От сьогодні вже є перша новостворена об'єднана територіальна громада. Де вона знаходиться? І, власне, може, ви вже можете сказати про якісь позитивні результати? Я хочу доповнити свого колегу. Ви знаєте, дати відповідь на ваше питання. Чому сьогодні там деякі негативно на це все відзиваються? По-перше, дуже мало інформації сьогодні знає, значить, місцеве населення, яке проживає на територіях. А треба просто більше людям об'ясняти плюси цієї реформи. Тому що говорить тільки, що це погано, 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 це неправильно. А коли люди вже вникають і вже потім самі дивляться, значить, що тут є великі плюси і тут, значить, є перспектива розвитку населених пунктів, то потім, значить, ці люди починають вже залишатися і говорять, да, тут є, і, напевно, це дуже правильно. Скажіть, будь ласка, ви в якому районі працюєте? В Братському районі. Ну, як там люди, громади сприймають необхідність об'єднання? Ну, про що кажуть люди? Наша громада, там, де я проживаю, де знаходиться моє підприємство, вона це восприйняла, будемо казати, не як. Тому що я працюю там ще з времен 91-2 рік, ще був головою колгоспу там. І вже працюю там 25 років керівником цього підприємства. На даний час і завжди в нас, як в ті часи, будинок культури, дитячий садок, школи, водопроводи, газоводи, дороги. Ми цим займаємося сьогодні. Село це просто, воно не замічає того, що є рядом села, які повністю розвалені. Де немає, значить, ні будинку культури, ні дороги немає. Немає ніякої соціальної сфери, яка вже практично вже не існує. А ці села, які сьогодні, значить, де немає вже великих колективних підприємств, які залишилися сьогодні, порозходилися по різним причинам. Ці села сьогодні, значить, залишилися, звісно, вони в негативному стані. В якому плані? Тому що там не збережені школи, садики, будинки культури розвалені. Там, ми не говоримо вже там о тому, що там де працюють, їх просто вже не існує у деяких. Тому цим важко. Важко сьогодні виживати, і вони сьогодні, звісно, теж, і в той же час в них немає цього, і в той же час вони не хочуть до других там приєднуватися. Ну от треба цими людьми просто займатися, ну, і об'ясняти. Добре, не хочуть приєднуватись. А яка доля очікуватиме такий населений пункт, якщо вони не вміють заробляти, не вміють цінувати, то що їх чекає? Отут їх доля чекає, що вони, як вони зараз живуть. Якщо вони не хочуть реформ, не хочуть ніяких змін, і не маючи своїх коштів, і не маючи коштів для того, щоб утримати сьогодні так, дитячий садок, школу, будинок культури, не утримати дорогу, і немає там в них в бюджеті цих коштів, то цим людям треба просто об'єднуватися, створювати хороші громади, які б, значить, могли забезпечити нормальне життя, діяльність цих сіл і цих людей. Ну, вони ж будуть гальмувати процес. Це ж зрозуміло. Ну, у нас завжди більшість підкоряється. Появиться кращі громади, де краще. Змінюється більшість. Появиться краще, де краще. От чого ми кажемо, що люди не розуміють? От я кажу, от в селі нанімаємо 2 пастуха, і люди все прекрасно посчитали, скільки той пастух должен розуміти. Ну йому не платять як держслужбовцю 1000 гривень. Йому платять 7 тисяч гривень в місяць. Приходить, кожен його кормить. Він виходить в 5 утра, виходить в 9. Прості люди. І об'єднилися, і 2 пастухів нанімають, і ніхто нормально виходить. Вони розуміють, що на 1000 гривень пастух коров їхніх пасти не буде. Йому треба 7 тисяч в місяць. Він должен вийти в 6 утра і до 9. І все люди посчитали. Немає держава, ніхто їм нічого, це їхні корови. І так це територіальна громада зібрала 100 рублів. Тобто має бути зацікавленість людей в тому, що... Добре, територіальна громада зібрала 100 рублів. Ви хочете 500 чоловік, це держіть 500 чиновників. Ну, ми скажемо, собирайте з кожного двора, давайте по 100 рублів, будемо утримувати вашу голову сільської ради. Ніхто не дасть, скаже, ні, вона не потрібна. Хочете фельдшер, давайте гроші, ні, ми не дамо. Тоді давайте посчитаємо, що нам потрібне. Нам потрібен, хочете клуб, як каже мій колега, давайте, але клуб буде утримання 200 тисяч. Будемо клуб, чи, наприклад, в селі треба дві речі. Перше, медпункт, основна маса – це люди пенсійного возрасту. Вторая – водопровод, як мій колега каже.
Третій клуб, якщо він фінансує, це вже третій йде клуб. Перший – медпункт, тому що основна маса – це пенсіонери. Водопровод, газ, електроенергія – це чотири постулати, які потрібні. І це всі так в сім'ї. Ні одна сім'я не буде купляти три магнітофона, коли треба купити хліба, ковбаси. А будуть три магнітофона купляти? Ні. П'ять штанів купляти будуть? Ні. Куплять все необхідне. І так територіальна громада, так кожна сім'я, коли купила хліб, там, їсти, потім вже купляє магнітофон, купляє гарні штани, прекрасне кольцо купляє. Посредством. І територіальні громади навчаються жити по своїм розрахункам. А не те, що держава повинна. Хто це держава? Я кажу, держава це ми. Хто це держава повинна? Живіть, будь ласка, посредством. Крапка. Добре. А як заробляти можна в селі, окрім власної землі? Що ще може бути привабливим для інвесторів? Як буде територіальна громада, наприклад, вибрали голову, і ми кажемо йому, що підприємство, яке стає на учет, платить податки тут. І ми сіли депутати, вже нема того страху, що було при партії регіону, і скажемо, ось чого ти там голова, якого ти збрали, не привлікаєш інвесторів? І він буде сидіти, отчитуватися. І от таку сядемо кругом в селі, будемо обсуждати проблему. Надо тих сократити, тим додати. Надо тим те, тим те. Я вам скажу, от, як мій колега підтверджує, землі Держкомзем як розподіляла. Ніколаївський Держкомзем знає, він самий умний, як розподіляти землю. Земля, яка стоїть, у нас стоїть реальна ціна, і в нього 1300 гривень за гектар, він здає по 500. Громада нічого не може вплинути. Здала якому там в нас в районі, здала електрику, Держкомзем здала 50 гектар в центрі села по 500 гривень. Коли вартість цієї землі 1300, Держкомзем Ніколаїв знає лучше, кому здати землю. А ми територіальна громада так, не може... Так, громада буде вирішувати. Так, звісно. От ми посчитаємо, громада є там 300 гектар землі. Так, по 1300. На слідуючий год ціна помінялася по 1700 гривень за гектар. Уже ніхто не розкаже. То не вміє, напишуть це в оборот. Всі понімають селі. Всі, хто може обробувати, понімає. Якщо він скаже, ми тобі скасим на клуб, він содержить, значить по 1000 гривень за гектар. А так Держкомзем Миколаївський, а ще царі з Києва рішали. Вони ж там умні, ми дураки тут. Вони цар Бог наш з Києва дивиться нас. Все з Києва розподіляли, а ми всі дураки. І тому територіальна громада буде цьому голові задавати, що ти зробив, скільки ти інвестора привіз, а він буде бекать-мекать. А так всіх однакова зарплата. От ми кажемо, давайте скажемо просто, Миколаївська область і Одеска. От Миколаївська область по курсу 8 собирала 8 мільярдів налогів, Одеска 20. Миколаїв остається 7 мільярдів, ну, а Миколаїв собирає 8. Одеса собирає 20 мільярдів, остається теж 7. Дніпропетровськ собирає 40 мільярдів, теж 7 остається. Це справедливо, скажіть, будь ласка. Ну так же, ну все ж красиво. 7 мільярдів собирає Миколаїв, 8, а ми оставляє 7. Одеса 20, теж 7. Одеська область виграє. Херсон собирає 5, 7, дають, забирають з Одеси, дають Херсону. Зачем херсонському голові думати там, що там? Все одно всім однаково. Всі чиновники, все однаково. А Дніпропетров 40 мільярдів собирає, теж 7 оставляють. Це ж несправедливо. Я хочу просто доповнити колегу. Знаєте, в чому питання саме страшне до цього було? Що... Громади жили своїм життям, керівництво, яке, значить, є на селі там голова сільської ради, він собі живе по указці зверху від району. Ніхто нічого ніколи ні про що не думає. Що дали, те використали, що не дали, того немає, сократили. Треба зекономити кошти. На кому? На бібліотекарі. Раз, бібліотекарі на 50% значить, сократили там зарплату. Або, може, навіть там, значить, на який час остали би заробітні плати. Ну, це ж не суттєво. Оце ж ви розумієте, на чому економіка стоїть держави, на бібліотекарі. А кажеться, це велика була помилка держави. Якщо сьогодні ми змінимо оце все, що сьогодні ми говоримо про децентралізацію, все поміняється. Люди почнуть самі думати і будуть самі приймати рішення, як правильно жити, як каже колега. Що коли купити треба, і як це все розподілити правильно. І все стане на місце. Ну, тим не менш, наскільки я розумію, саме земля має приносити найбільше прибутки для територіальної громади. Ну, так, звісно. От ви, Олександр Миколаївич, керівник успішного сільгосподарства. Ну, кілька слів про нього. І взагалі, якщо так от оцінювати в цілому по Україні, в якому стані сьогодні сільське господарство? Що треба робити, щоб ми могли говорити про такий сталий розвиток, а не занепад? Ну, я вам скажу, ви знаєте, от за сільське господарство можна говорити по-різному, а дивлячись то, як ним займається. Є успішні підприємства, які в нас розвиваються, які мій колега маємо там більшу кількість землі. Сьогодні багато розмовляють, які перспективніші значить, підприємства, малі чи здорові. Для мене, я вважаю, що сьогодні середній бізнес – це головна ланка і це основний бізнес, який приносить сьогодні у бюджет кошти.
Тим не менш, держава, наскільки я знаю, не приділяє достатньо уваги середньому, малому та середньому бізнесу, а варто було. Ну, на жаль, да. Ну, сьогодні, дякуючи цим підприємствам, які в нас отакі вони середні є, це успішні підприємства, які сьогодні, значить, формують економіку району, це поступають ці кошти в бюджет. За ці кошти ми сьогодні, значить, формуємо місцеві бюджети. Село повинно працювати вже по нових технологіях. Все вже. Всі валки, які були, значить, там Красна Звізда, якісь, значить, там ще, знаєте, 40-х. Ви так пояснюєте. Да. Українського виробництва, Кіровоградський завод. Да. Сьогодні, значить, вже ми вже дожні жити вже в нових часах і все. У нас на підприємстві, по суті, вся імпортна техніка. Важко було поначалу її купити, важко було, ну все зразу робили. Брали кредити, з кредитів переходили, значить, на покупку це і те. Ця техніка приносила вже, значить, прибуток. І вже з меншими затратами. І так потихо-потихо створилися сьогодні хороше підприємство. Я не говорю, що сьогодні, значить, одноосібник чи фермер – це погано. Ну їм важко сьогодні, і вони, по суті, сьогодні ще й на пільгових, по відношенню до нас, знаходяться на пільгових таких умовах. Це? Ну, от дивіться, ми вже, я вже не знаю, скільки це, я вже років 10 говорю про налого. Однакові. Про налогозабезпечення і налогову нагрузку на кожного підприємця, який займається землі. Ми сьогодні говоримо про те, що давайте зробимо єдиний налог, хай він там буде условно 100-120 гривень на гектар, і поставимо всіх на один рівень. Одноосібника, фермера, середній бізнес і великий теж. На превеликий жаль, сьогодні великі, які сьогодні мають по 100 тисяч гектарів землі, які знаходяться в Верховній Раді, вони сьогодні проти цього, вони просто цього не хочуть. Тому що, тому що вони входять сьогодні, значить, там, в Кабінет міністрів, Верховну Раду, вони сьогодні можуть якось там, нехороше слово, пропетлять і не заплатити ці кошти. А ми як платили, так і платимо. І ми не боїмося цих налогів, тому що ми можемо це платити, і я думаю, от цього і вони теж не збідніли. А якщо ми вирівнюємося, ми рахували вже це вже не один раз, якщо ми сьогодні зробимо єдиний налог, ми отримаємо ще на 50% більше доходу в місцевий бюджет. Я скажу. От дивіться, у нас зараз вибори, от я розкажу. Я просто завжди такий активний. От депутати, районні депутати, обласні депутати, він скаже, сільський, з усіх партій, ну нема на 25 тисяч населення, нема, мені колега, 250 депутатів. Там по 25 чоловік кожну сільську раду. Людей заганяють. Давай, Петя, Коля, йди в депутати. В районі є 25-30 чоловік активних людей. Активних людей. Вони повинні вийти в територіальну громаду. Вони того голову будуть на куски рвати. Їх повинно бути мало. Ну, а ми так, сільські ради, от різних партій, 250 чоловік, вони просто ходять, ці депутати, сільських рад. Вони, давай, давай, іди в депутат, а надо, пішла, що ти пішла, а записали. І вони, от, так я кажу, так, воно так, і ця маса людей, яких записано в районі, в будь-якому, це нього так само, депутати, вони не активні, і ми кажемо, і що хочеш, як він каже, що яке любе рішення приймають. Коли буде одна територіальна громада, туди ведуть самі активні, з тих сіл, і вони будуть на куски цього голову рвати, вони будуть дивитися всі документи. Скажу по орендній платі, от ми з ним два колеги, бабушка, вона читає дуже уважно договор, скільки зерна, скільки пшениці, скільки то. Так само політична партія. Якщо ти не виконав за 5 років обіцяння, у нас дуже ці люди читають договори оренди. У нас ніхто не виконує. Але от ми говоримо за нас. У нас через кожні 5 років і в нього, і в мене йде перезаключення договорів. І дуже активно всі люди читають. Кілограм, не дай Бог, ти не видаш. Розірвуть договор, на куски тебе розірвуть. І не Яценюк буде винуват, він буде винуват, я винуват. І та бабушка дуже внимательна договор. Скільки він написав зерна? Ага, подсолнуха, скільки так. Внимательно всі читають. І я призиваю всіх людей, вони повинні так читати договори, програми партій. А так всі обіцяють. От ми говоримо за Обаму. Нічого не обіцяють. Тут. Ну так, красиво говорять. От ми говоримо за Обаму. Як він обіцяв в Америці медицину безплатно? Його на куски рвала опозиція. А він пообіцяв, він оттуда забрав. Оттуда забрав гроші. Я внимательно наблюдаю за республіканцями і демократами. Тому що він написав цю програму і він не міг нікуди дітися. Так і так і от нас. От, у нас з ним дійсно конкуренція, в нього конкуренція. У мене серед одноосібників, фермерів в селі, наприклад, 5 власників, і бабушка здає пай. Вона йде і дивиться, хто виплачує, хто вовремя розраховується. Ніхто не розказує, коли в тому году у нас не вродила, ми з ним нікому не розказували, бабушку, не вродила. Це б колхоз сказав би не вродила. Все, що написано в договорі, ми все виплатили. Він в ноль зработав, я в ноль, але ми все виплатили. Тому що є договор, заберуть землю і розірвуть на куски. То, ну, відповідальність є. Так само тут ми говоримо за політичні партії. Депутатів повинно бути менше в обласному совєті, в районі повинна бути одна громада, їх повинно бути 25 чоловік, і вони будуть самі активні. Повірте мені, у нас 25 чоловік на 20 тисяч населення, це будуть самі активні люди.
Сьогодні вже, благодаря свободі, возникає по 2-3 чоловіка на один округ. Це конкуренція. Але все одно їх багато. І в тій селищній раді їх дуже багато. Просто записують людей. Один з одного вибирають. Тобто депутатів має бути мало, і тоді возникне конкуренція. І тоді підуть депутати найактивніші. Самі активні підуть, які хочуть дійсно змінити територіальну громаду. І тоді всі ці депутати будуть, як ми були в Польщі з головою адміністрації, проходить сесія, биться почали депутати. Ділять гроші, тому 100 рублів, тому 200 рублів, тому ні, тому ні, давай тому 100 рублів. Все, от депутати рішають. Всі бачать, як він каже, всі бачать, кому дати. Всі розбираються по землі, всі в селі розбираються. Я так розумію, у вас в селі ви перші будете розмовляти з головою сільським. Чому так? Я патріот, веселинщини. Я патріот, я просто не можу, коли речі обманують людям. А все буде добре, подождіть, давайте візьмемо ручку. Ну це ж не може так бути. Ну не може так бути. Ми все время обманюємо 23 роки. Кажу людям, ми всі винуваті. Ні, винуваті ти. Я кажу, ми всі винуваті. Ну як же ми не винуваті? Ми всі винуваті частично. Всі частично. Ви мовчали, ви їх вибирали. Всі винуваті. Не всі, хтось вони винуваті. Кажу, це наша земля, це наша Україна. Гарні слова. Саме такими словами ми будемо завершувати наш ефір. Справа в тому, що часу у нас вже взагалі немає. Такий емоційна вийшла нас зустріч. Дякую за те, що завітали до студії. Дякую за відповіді. Приходьте ще, з вами цікаво. Спасибо. Все.